Пісня одинадцята ПОДВИГИ Агамемнона З ложе тіфона ясного підвівшись, еос розоперста, вийшла, щоб ранішнє світло нести Безсмертним і смертним. Зевс же послав до ахейських човнів безтрохідних еріду. Неподоланну, що воїн знамено рукою тримала. Стала вона на чорний місткий корабель Одіссеїв, що посередині був, що скрізь її голос доходив, і до наметів Еанта славетного Теламоніда, і до Ахіла з обох бок країв, З кораблями ставними, Стали вони, на свою покладаючись мужність і силу. На корабель ступивши, гукнула богиня потужно і страшно, і кожному в серце Ахеєві буйну вдихнула силу і хіть воювати, з ворогом битись невтомно. З тої ж хвилини війна їм милішою стало здаватись, ніж до вітчизни повернення на кораблях крутобоких. Гучний атрід закричав, закликаючи в битву аргеїв, підперезатись і сам мідь одягнувся блискучу, спершу собі на гомілки наклав на голінники мідні. Дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім і панцир на груди свої надягнув міцнокутий, що від кініра колись одержав, як гість, у дарунок, бо аж на кіпр до вух його чутка дійшла, що ахеї на кораблях своїх мають пливти до далекої трої, Тим-то він панцир той дав, щоб зробить ледареві приємність. Десять на панцирі пасів було з чорносиньої сталі, з золота пасів дванадцять, та двадцять іще олов'яних, змій чорносиніх потроє, обабіч тих лад аж до шиї вгору тягнулись, мов дуги. Веселки, що в хмарі кроніон, сам укріпляє як смертним людям знамення небесне. Через плече перевісив він меч, що виблискував рясно цвяшками з золота, піхва, в яку був захований меч, той срібна уся на золоченім пасі з рамена звисала, взяв. І яскраво оздоблений щит свій, що тіло вкриває, дуже красивий. На нім було десять кругів мідносяйних, а поміж ними ще двадцять опуклин було олов'яних, білих, одна ж посередині ще із чорносиньої сталі. Зверху вінчала той щит голова страшноока, горгони. З поглядом лютим жах біля неї та острах стояли, ремінь посріблений був над щитом, а на ньому звивався тілом тугим чорносиній дракон, і з єдиної шиї три голови в різні боки грозливо дивились у нього. Він двогребневий шолом натягнув щотирма шишаками і Кінською гривою страшно зверху вона коливалась, в руки узяв він два списи міцні, побивані міддю, гостро кінчасті, а мід їх далеко до самого неба сяяла. Лунко тоді загриміли Афіна і Гера, шану тому, хто у золотом славній владарив мікені. Кожен з вождів візничому дав розпорядження строге, коней в належнім порядку притримати всіх біля рову і, при озброєнні повнім, самі уперед подалися пішки, І гомін, невчасний щинився іще до світанку, рову вони досягли. Візничих своїх обігнавши, кінні ж неспішно йшли трохи ззаду, лихе замішання зняв поміж ними кронід зефірних висот їм криваві краплі, зронивши роси, голів, бо відважних багато до глибочині Аїду збирався послати кроніон. З другого боку із загони троян на узвищі рівнини лави єднали круг дужого Гектора, полідаманта, коло Енея, в народі, як бога, його шанували, трьох Антенора синів, поліба із ним Агенора, і наймолодшого з них Акаманта, подібного богу. Гектор – Попереду всіх із щитом ходив рівно округлим, наче зловісна зоря, то з за хмар прозирне на хвилину і сяє яскраво, то знову темну сховається хмару, так же і Гектор. То він у передніх з'являється лавах, то аж у задніх накази дає. Увесь бо він міддю сяяв, мов блискавка батька егідо державного зевса, наче жінці, що з кінців протилежних назустріч рядами жнуть ячмінь чи пшеницю на ниві багатого мужа і смугою густо за ними в снопи лягає колосся, сходились так. Одні з одними лави троян і Ахеїв, в битві шаленій, ніхто з них пропагубну втечу й не думав. Голови рівно завзяті в тій Січі змагались, неначе хижі вовки вони кидались, бачачи це велетужна рада була лиш ріда, що участь у битві тій брала, інші ж боги. Не втручались у неї і сиділи спокійно, кожен в домівці своїй. Стояли збудовані гарно їхні оселі на схилах схилястих ущелин Олімпу. На чорнохмарного всі водночас нарікали Кроніда, що побажав бойову дарувати він славу троянам. Це не тривожило батька богів від інших далеко. Славі радіючи власній, він в гордій сидів з самотині, поглядом трою обнявши і човник крутобок і Ахеїв, мідь, що яскраво виблискує, і тих, які гублять і гинуть. Доки світало на сході, і день розвіднявся священий, доти з обох боків сипались стріли, і Падали люди. В час же, як в гірному виярку, стане обід готувати муж лісоруб, як уже він, дерева рубавши високі, руки наситив свої, і дух обняла йому втома, серце ж його умліває бажанням солодкої їжі, час й відвагою повній данаї. Прорвали фаланги товаришів, закликаючи лунко. Вперед, Агамемнон кинувся перший і вбив Біенора, керманича люду. Зразу ж, а потім поклав і Ойлея, погонича коней. З коней, зіскочивши, сміливо вийшов цей проти Атріда, але, як кинувсь вперед, Агамемнон загостреним списом в лоб йому вдарив, не стримав шолом його з міді важкої, спис проломив і шолом, і чоло, і всередині мозок з кров'ю змішав, і приборкав Ойлеєві напад завзятий. Кинув обох їх на місці володар мужів Агамемнон, голими грудьми світили вони, бо зняв із них зброю. Потім так само він Зиса озброєння зняв із Антіфа, з двох Пріамідів, побічного й шлюбного сина, обидва разом були в колісниці, бо кіньми в ній правив нешлюбний. Поряд же славний Антіф був, колись на галявинах Іди. Де вони пасли овець, зв'язавши лозиновим пруттям, їх захопив був Ахіл, але, викуп, узявши, звільнив їх. Нині ж їх широковладний державець Атріда Гамемнон, першого списом у груди якраз під сосочком уразив, другого вухо ударив мечем і з повоза скинув. Швидко з обох познімав, Бойове їх озброєння гарне, їх, упізнавши біля кораблів, бо швидких ще раніше, бачив тоді він, як зіди привів їх ахіл прутконогий. так наче лев, що, забравшись лігво до лані меткої, легко малих її діток хапає й міцними зубами трощить їм кості, й життя нерозквітлого їх позбавляє. Мати ж їх. Хоч би й була недалеко нічим вже не може допомогти їм сама, бо жахливим охоплена дрожем, мчить стрім голов крізь дубові гаї та гущавини лісу, змилена потомуся від страшного тікаючи, звіра. Так же і двом цим ніхто із троян, врятуватись від смерті, не допоміг, самі бо вони від Аргеїв тікали. Потім пісандр від руки його впав і полох войовничий, мужнього серцем сини Антімаха, колись він багато золота від Олександра, узявши дарунок блискучий, проти повернення був Єлени вождю Менелаю. Отже синів його двох захопив Владара Гамемнон. Разом в одній колісниці, де вдвох вони правили кіньми. З трепетних рук їх одразу блискучі випали вішки, коні у бік понесли, як лев той Атріт до них раптом кинувсь, навколішки впавши, благали вони з колісниці, не убивай нас, Атріде, достойний ти матимеш викуп. Скарбу багато лежить у домівці вождян Тімаха, золота й міді, й заліза, що так його важко кувати. З радістю батько наш викуп за нас тобі дасть незліченний, тільки почув, що живі на човнах ми лишились Ахейських. Так, умиваючись, слізьми, обоє державця, благали словом солодким, та в відповідь слово гірке, вони чули, ви, Антімаха, сини, відважного серцем, що радив, збором троян, всенародним одразу ж убить Менелая і з одісеєм божистим посольством прибулого в Трою, і не допускати йому повернутись назад до Ахеїв. Отже, за батькову підлість ганебну, і поплатитесь нині. Мовив він так, і Пісандра на землю зіпхнув з колісниці, списом ударивши в груди, і той перекинувся навзнак, з коней стрибнув, і полог, але й на землі його вбив він, руки отсікши мечем і голову з пліч одрубавши. Труп же штовхнув, як колоду, і той у юрбу покотився, їх, залишивши туди, де найбільше тіснились фаланги, кинувсь, а інші за ним в наголінниках мідних Ахеї. Спішених піші губили, і ті мимоволі тікали, кінних комонні, аж курява в небо здіймалась клубами, Скрізь по рівнині кінські дзвінки її ноги здіймали, мідь невблаганно разила могутній владар Агамемнон бив ворогів безнастанно і кликав з собою Аргеїв, так наче вітром роздмухане полум'я згубне, обніме раптом незайманий ліс і шугає повсюди, з корінням вирвані виром. Вогненним падають густо дерева, так і в троян, що тікали від рук безпощадних атріда, голови падали густо, з могутніми шиями коні, з гуркотом повози мчали порожні між лавами воїв, Прагнучи вправних візничих, а ті по лежали в поросі хижим шулікам миліші ніж любим дружинам. Гектора вивів із куряви зевс і от стріл безугавних, і от убивства мужів сум'яття бойового і від крові, гнався завзято атрід і кликав з собою данайців, повз надгроб'я прадавнього іла нащадка Дардана, повз смоковниць ряди по рівнині. Тікали трояни прямо до міста, з криком жахливим, за ними невпинно гнався атрід і руки їх кров'ю багрив незборенні. Але до скейської брами і до дуба добігши, трояни раптом спинились, на тих дожидаючи, що відставали. Ці ж по рівнині широкій тікали, неначе корови, що нападе на них лев ненаситний у темряві ночі, всіх розжене, а одну з них ненатла спостигне загибель, спершу їй шию гризе, учепившись міцними зубами в Карк їй, потім п'є кров і нутрощі їй пожирає. Гнав так від сталих бійців син Атрея владар Агамемнон, і убивав, наздогнавши, безладно тікали трояни, навзнак іниць під рукою могутнього сина Атрея падали часто, списом він так лютував округ себе. А коли мав уже він на місто І на мури високі рушити смертних людей і усіх небожителів батько, сів на вершині стрімкій на джерела багатої іди, з неба зійшовши, в руках полум'яні тримав блискавиці, золотокрилій і ріді, звелів він з такою й тивістю. Мучи, Мчи вітронога і рідо, і Гектору скажеш це слово доки він бачить, як вождь Агамемнон, керманич народів. В перших шаліє рядах і ворожі винищує лави, доти хай в бій не вступає, лиш інших спонукує воїв, в битвах, завзятих із ворогом дужим нещадно змагатись. А як стрілою чи списом він гострим уражений, буде, і до колісниці метнеться Я гектору дам примогуття Ворога бити аж поки човнів добропалубних дійде, в час, коли сонце вже зайде, і пітьма настане священна. Мовив він так і в путь подалась вітронога і ріда, і до Іліона священного з гір полетіла ідейських сина Пріама, божистого, Гектора там вона стріла. Він в міцнокутій стояв в колісниці, запряжений кіньми, тут, зупинившись, мовить йому вітронога Іріда. Гекторе, сину Пріамів, розважністю Зевсові рівний. Батько наш Зевс до тебе послав мене ось що сказати. Доки ти бачиш, як вождь Агамемнон, керманич народів, у перших шаліє рядах і ворожі, винищує лави. Доти у бій не вступай, лиш воїнів інших спонукуй в битвах, завзятих із ворогом дужим нещадно змагатись, а як стрілою чи списом, він гострим уражений буде, і до колісниці метнеться, подасть тобі, Зевс, премогуття ворога бити, аж поки човнів добропалубних дійдеш. Час, коли сонце вже зайде, пітьма настане священна. Це, промовивши, геть подалась Прутконога і ріда. Гектор, в озброєні всьому, і заскочив на землю, списи хитаючи гострі, кругом обійшов тоді військо, всіх закликаючи в бій, і Січа знялася страшенна, враз повернули трояни. І валом пішли на Ахею. Але й Аргеї фаланги свої ще міцніш укріпили. Раті зійшлися ворожі, і бій закипів. Агамемнон кинувся перший, він битись волів попереду від інших. Музи, осель олімпійських жилиці, скажіть мені нині, хто Агамемнону перший? Назустріч із воїнів вийшов, чиї самих же троян, чи славетних союзників їхніх. І Фідамант величавий, могутній син Антенора, той, що в фракії зростав, цій матері щедрій овечок, виховав з малку старий кісей його в домі своєму, дід його рідний, який Породив Феоно горнолицю, а як уже досягнув той прекрасного юного віку, в себе затримав його і дочку свою видав за нього. Спальню він шлюбну лишив, похід лиш почувши Ахейський. Разом дванадцять із ним попливло кораблів криводзьобих, та кораблі рівнобокі. Пізніш залишив у перкоті, сам же з загоном пішов і пішки дістався до Трої. Сину Атрея, назустріч, він перший із воїнів вийшов, а як, один ідучи, проти одного близько зійшлися, схибив Атрід, і загострений спис пролетів стороною. І Фідамант же його. Нижче панцира краю ударив в пояс і спис надавив, на міцну покладаючись, руку. Та не пробив він барвистого паса, на срібну оздобу, раптом наткнувшись, зігнулось, як олово з розмаху, вістря. Ратище списа вхопив, гамемнон широкодержавний, сильно рвонув, наче лев, і з вирвав долоні, спистої ударив по карку мечем і суглоби розслабив, ворог на землю звалився і тут же упокоївся міцним, сном городян захищавши, оподаль своєї дружини, шлюбної, радості з нею, не знавши, хоч сам дав багато. Дав сто корів він за неї і пізніш обіцяв іще дати тисячу кізи і овець, що безліч їх паслось у нього, знявши з убитого всі обладунки Атріда Гамемнон, сам те озброєння гарне поніс через Юрми Ахею. Щойно побачив Атріда, коон видатний між мужами, син Антенора, найстарший. Як горя тяжкого і млою очі йому застелило з журби за загиблого брата, осторонь став він із списом, а трідові зовсім невидний, і посередині руку пробив йому нижче від ліктя, так що на виліт пройшло її списа блискучого вістря. Хоч і здригнувсь тої миті, Володар мужів Агамемнон, та не схотів відставати від участі в битві та Січі, І кинувся він на кона із списом, вітрів вихованцем, вбитого брата свого якраз волочив той за ноги, і фідаманта, і кликав на поміч троян сміливіших. В той час, як труп волочив він у натупі гострою міддю, вразив Атріт під горбатим щитом його й тіло розслабив, зразу ж підбіг і зрубав йому голову тут же над братом, так антенора сини, під рукою Атріда, державця, жереб здійсняючи свій, відійшли до оселі Аїда. Перебігав він по тому й по інших шерегах ворожих, списом, мечем побиваючи їх і великим камінням, поки ще рана його гарячою сходила кров'ю. А як спинилася кров, і рана вже трохи присохла, гострий біль став проймати Атрідову силу, могутню. Як породіллю разючими стрілами болі проймають, що посилають і літі її Помічниці в пологах. Герні доньки, що муки гіркі породілям, готують, гострий так біль проникав і атрідову силу могутню. На колісницю він скочив, звелівши візничому гнати до кораблів глибодонних, бо серцем од мук умлівав він. Голосно він загукав. Щоб данаєм усім було чути, друзі мої, обожді і порадники війська, аргеїв. Нині самі відбивайте ворожу навалу, шалену, від кораблів мореплавних, мені ж цілий день цей змагатись не дозволяє з троянськими воями зевс велемудрий. Мовив він так і коней, візничий, погнав пишногривих, до кораблів мореплавних, слухняно помчалися коні, груди їх в милі були і курява знизу вкривала, мчали бо з бою вождя, що з болючої рани знесилів. Гектор, як тільки побачив, що з поля подавсь Агамемнон, голосом дужим гукати почав до троян і лікійців. Трої сини. І лінійці, і дарданські бійці рукопашні. Будьте мужами о друзі, відвагу згадайте завзяту. Воїн хоробрий пішов, мені ж славу готує велику зевс велемудрий, вишконей, женіть своїх однокопитих проти могутніх Данаїв, щоб славу ще більшу здобути. Мовлячи так, він у кожному силу збудив і завзяття, наче мисливець, полюючи дикого вепра чи лева, псів білозубих, гавкущу на нього нацьковує зграю, так підохочував духом одважних троян на Ахеїв, Гектор, Пріамова віть, Людовбивцю Ареєві рівний. Сам же у лавах передніх ішов він душею величний, і в гущавину Січі вривався, як вихор Навальний, що, налетівши, розбурхує море гладінь фіалкову. З кого ж це першого і з кого останнього зняв обладунки, Гектор прямо віть, коли Зевс дарував йому славу. Першого вбив він асея, за ним Автоноя й Опіта, потім долопа клітіда, Офелтія, ще й Егелая, воєвника Гіппоноя Незламного, Орой Есімна. Так, повбивавши данайських вождів, він кинувся й далі воїнські лави громити, як буйним дихнувши борвієм, Хмари, рвучким нагромаджені нотом зефір розганяє, хвиль величезні вирують вали, і високо пінні бризки злітають під гомін, невпинний блуденного вітру, падали так під ударами Гектора голови воїв. Люта загибель прийшла б тоді, і сталося б тут непоправне, до кораблів своїх бистрих усі повтікали б ахеї, та закричав одіссей діомедові, сину Тідея. Як, діомеде, невже Бойову ми забули відвагу? Ближче, мій, друже, спинись біля мене, ганьба нас окриє, як кораблі відбере у нас Гектор Шоломосяйний. Підповідаючи так, Діомед йому мовив могутній: Я залишуся напевно, і витерплю все, та користі буде із того для нас небагато, тож зевс хмаровладний більше троянам воліє, ніж нам дарувати звитягу. Мовив він так, і тім Брея зіпхнув з колісниці на землю. Списом, ударивши в лівий сосок. Одісей Моліона богоподібного скинув супутника того державця, там і облишили їх воювати вже більше нездатних. Кинувшись в натовп, самі, шаленіли вони, як два вепри, що у відвазі шаленій на псів нападають ловецьких, так, повернувшись троян, вони били, зітхнули вільніше вої ахейські, що так перед Гектором Грізним тікали. Разом із повозом кращих в народі вони захопили двох перкосійця Меропа синів, а він розумівся на віщуванні отож і синам боронив виступати на мужовбивчу війну. Вони ж не послухали слова батька свого, їх вели до загибелі чорної кери, списом славетний дід, Діомет обох їх позбавив, духу й життя, і славні з обох познімав обладунки. Від одісеєш тоді, полягли гіпподам з гіпейрохом. В битві однаковий успіх простер над військами кроніон, дивлячись, зіди, вони ж одні одних взаємно вбивали, списом влучив тіліт у стигно Агастрофа героя, сина Пеона, але поблизу не було колісниці, щоб утекти йому. Розум у нього цілком помутився. Коней, візничий далеко тримав, а він, в лавах передніх, бився із ворогом піший, аж поки життя не позбувся. Гектор, лише їх угледівши в лавах із криком завзятим кинувся на них, за ним і фаланги троян поспішали. Бачачи це, аж здригнувся діомет у бою гучномовний, і Одісеєві мовив, що близько стояв біля нього, знов насувається лихо на нас оцей Гектор могутній, але тримаймось міцніш і напад його відіб'ємо. Мовив він цей, замахнувшись, метнув довготінного списа, цілячи в голову прямо, не схибив поверху шолома, з силою вістрям ударив, та мідь осіклася від міді, не доторкнувшись прекрасного тіла. Високий, потрійний, з гребенем став на заваді шолом Аполонів дарунок. Гектор відскочив далеко назад і з юрбою змішався, став на коліно, упавши, й могутньою перся рукою в землю і темної ночі. І мла йому очі окрила. Поки ті дід крізь передні ряди пробирався за списом, що, залетівши далеко, встромився із розмаху в землю, Гектор отямився раптом і, скочивши знов в колісницю, в глиб своїх лав поскакав і чорної згуби уникнув. Списом своїм, потрясаючи, крикнув Тід, ті примогутній Знову ти смерті уникнув, собако, а зовсім же близько лихо було, але Феб Аполлон врятував тебе знову. Мабуть, моливсь ти йому крізь навалу списів дзвінколунну, все ж покінчу з тобою, я потім в бою десь зустрівшись, як серед вічних богів, і для мене якийсь є заступник. Нині ж на інших піду я, кого лише тільки настигну. Мовив цей зброю зняв з пеоніда славетного списом. А Олександр пишнокосої муж чарівної Єлени на діомеда, керманича люду, натягував лук свій, за рукотворну, сховавшись, колону на іла могилі. Що був Дардана нащадком, народний старіший на давній. Стягував той у цей час із могутніх грудей гастрофа, панцир барвистий, шолом ваговитий щола і округлий, щит із плечей. Олександр, тятиву натягнувши у лука, гостро пускає стрілу. Недарма вона з рук полетіла, вцілив діду він вправу ступню її наскрізь пройнявши, в землю застрягла стріла, і з радісним сміхом з краївки вискочив сам і так, похваляючись, мовив до нього Вцілив таки, таки недарма ця стріла полетіла, якби ж я втрапив тобі в підчерев'я і життя тебе зразу позбавив. Перепочили б од лиха й трояни, що перед тобою трусяться, як перед левом, кіз микотливих отара. Та, не злякавшись йому, відповів діамет примогутній, Стрільче хвальку, на дівок лише здатний очима стріляти, тільки б но ну в кучерях пишних. На мене ти виступив збройно та не поможуть тобі ані лук, ні рясні твої стріли, от уже хвалися ти, що ступню мені трохи подряпав. Я й не відчув того, наче удар був дитини чи жінки. Дуже тупав боягуза, стріла в недолугого мужа. В мене інакше, як тільки стрілою, кого я дістану, Вістряв відкнеться в того й покладе його в мить бездиханним. З розпачу лиця собі дружина його роздирає, діти його сиротіють, і землю навкруг обагривши кров'ю, гниє він і більше птахів, ніж жінок біля нього. Мовив він це, і одісей у хвилину ту списом славетний, Став перед ним діомед же, присівши стрілу бистролетну, вийняв з ноги, і тіло пройняв йому біль нездоланний. На колісницю зійшовши, звелів він візничому гнати до кораблів Глибодонних, так боляче серце в нім стислось. Списом славетний самотньо стояв Одісей із Аргеїв. Жоден із ним не лишився, усіх бо їх острах розвіяв. Тяжко зітхнувши, звернувся до свого він відважного серця Горенько, що ж тепер буде? Ганьба утікати, злякавшись, товпищ ворожих, але ще страшніш, як один я потраплю в руки до них, настрашив бо. Інших данаю, кроніон, тільки навіщо цим моє любе тривожиться серце, знаю, що з бою лише боягузи одні відступають, воїн же смілий повинен стояти в бою непохитно, в кожному разі долає він сам чи його вже долають. Поки він так розмірковував. Серцем своїм і думками, з різних сторін нагодилися лави троян щитоносних і оточили його, готуючи власну загибель, наче та зграя ловецьких собак і мисливці кремезні вепрацькують звідусіль, а він, з пущі, рвучись лісової, білі загрозливі ікла, в кривих своїх щелепах гострить, пси налітають кругом, і чути, як клацають в нього зуби, і хоч він який був страшний, а вони не вгавають. Так Одіссея, улюбленця Зевса, тепер оточили вої троянські. Він же із гострим наскочивши, списом. Перший ударив в плече бездоганного, де є опіта, потім озброєння зняв бойове ісфона й Енома, Херсідаманта в той час, коли він стрибав з колісниці прямо в живіт під щитом його, круглоопуклим ударив, списом той в порох упав, руками хапаючи землю. Кинувши їх гіпасіда, Харона, ударив він списом рідного брата великим багатством славетного сока. Брата рятуючи сок, тоді кинувся муж богорівний, до Одісея наблизився і так йому став говорити. О славетний, невпинний в трудах і лукавстві. Ти чи двома гіпасідами, Нині хвалитися будеш, воїв, убивши таких і озброєння з них познімавши, чи під моїм перекинеся списом і дух віддаси свій? Мовив він так і в щит. тоді рівно округлий ударив, списом могутнім пробив блискучий він щит Одесеїв, вістря на виліт пройшло крізь майстерно оздоблений панцир. З ребер всю шкіру зідрало, та далі палада Афіна не допустила заглибитись списобі внутріші мужа, глянув лише одісей, що смертельний, той мість не торкнувся, і, відступивши назад, став сокові так говорити: Ах ти, нещасний, згуба настигла тебе, неминуча! Хоч ти й примусив мене припинити з троянами битву, але кажу тобі смерть і загибель ти чорно одержиш, день цей подолений списом моїм, і мені тоді славу, душу ж аїдові ти віддаси славетному кіньми. Мовив він так і сок, повернувся і пустився тікати, а одісей тоді втекло, поміж Плечима у спину списом ударив, аж вістря на виліт пройшло йому груди. Тяжко він гримнув об землю і гукнув одісей богосвітлий. Соку, гіпаса відважного, коней в покірника, сину. Смерть тебе швидко настигла. Не зміг ти від неї умкнути? Ах ти, нещасний. Очей ані батько, ні мати поважна, мертвому вже не закриють тобі птахи кровожерні, виклюють їх до трупа, твого прилітаючи зграйно. Я ж як умру, богосвітлі, мене поховають ахеї. Мовив він так і сока, відважного спис довготінний, з рани, а враз із щита свого круглоопуклого вийняв. Кров полилася червона, і біль засмутив йому серце. Троє відважні сини лиш побачили кров Одіссея, і з підбадьорливим криком кинулись разом до нього, став він назад відступати і кликати друзів на поміч. Тричі він крикнув, що сили у грудях було чоловічих. Тричі ті крики почув Менелай Ареєві любий, і до Еанта звернувся, що близько стояв біля нього. Теламоніде Еанте, владарю людей богорідний. Чую я десь Одіссея. В біді витривалого голос. Схоже, що в битві страшній, він один опинився, й трояни тиснуть його у бою, від інших відрізавши воїв. Киньмось у вир того бою, на поміч йому поспішімо. Не потерпів вибоюсь, між троян він один, залишившись, хоч і завзятий. Великий би смуток упав на Данаїв. Мовивши, так, він пішов, а за ним і Еант богорівний. Зевсові любого скоро знайшли Одіцея. Трояни гнались за ним, як шакали, руді звідусіль, оточивши, гонять рогатого оленя, що його ранив у горах з луками сливиць, і він, лиш рятуючи, сніг бистротою, мчить, поки кров ще гаряча і рухливі ще носять коліна. А як його вже зовсім знесилить стріла бистролетна. хижі шакали гірські починають його шматувати в тіньових дебрах та бог кровожерного вчасто й приводить. Лева і тікають шакали, і він здобич усю пожирає, І за Одіссеєм одважним вождем хитроумним, так само. Гналось багато хоробрих троян, герой же із списом, кидавсь на них від себе, відгонячи днину безжальну. Та, як наблизивсь до нього, Еант із щитом величезним, наче той мур, перелякані, врозтіч розбіглись трояни. Вивів тоді Менелай войовник Одісея із бою. Взявши за руку, і візничий в той час підігнав йому коней. Кинувсь Еант на троян і нешлюбного сина прямо, вбивши дорікла тяжко, поранив потому Пандока, ранив також Ілісандра, а потім Піраса й Піларта, наче потік, що з гірських верховину рівнину збігає. Сповнений вод сніготалих і зевсових злив нездоланних, всохлих багато дубів, несучи з собою й багато сосен струнких, і на мулу багато у море скидає, так на рівнині тоді бушував Еант світлосяйний, коней, рубаючий вою, але ж про це ще нічого гектор не знав. Він бився на лівім крилі свого війська, над узбережжям скамандру, і падали там найчастіше голови людські в бою, і крики невгасні лунали коло Великого Нестора і мужнього Ідоменея. Гектор там бився завзято, і жах учиняв він навколо списом із кінного повоза, юні рубаючи лави, не уступили б про те їм шляху богосвітля Ахеї, Та Олександр, що був пишнокосою мужем Єлени, подвигом край поклав Махаона, керманича люду, В праве плече стрілою, тригранною ранивши раптом. Занепокоїлись сили могутньої повні ахеї, щоб не схопив його ворог, як зміниться щастя воєнне, і до мене й же тоді Богосвітлому нестору, мовив. Несторе, сину, налеїв, велика Ахеїв пошано. Ну бо ставай на свій повіс, бери Махаона з собою, І до кораблів своїх коней спрямовуйте однокопитих, вмілий болік родин. Від людей багатьох я вартніший, вийме стрілу і вигойними ліками рану посипле. Мовив він так не противився Нестор їздець староденний. На колісницю він став, і за ним Махаон тоді слідом, юний Асклепія син бездоганного лікаря, вийшов, хльоснув по конях старий, і охоче вони полетіли до кораблів глибодонних, було це й самим їм до серця. А Кебріон у той час між троян замішання помітив і, підійшовши до Гектора, слово таке йому мовив Гекторе, проти Данаїв змагаємось тут ми обоє з краю жахливої битви, а інші трояни тікають. Перемішались безладно і коні навколо, і люди. Це їх Еант Теламоній жене, я пізнав його зразу, щит величезний у нього на плечах. Давай же спрямуймо, й ми своїх коней і повіз туди, де з найбільшим завзяттям кінних і піших загони в кривавій змагаються січі, і один одного гублять, і крики невгасні лунають. Мовивши так, він дзвінко, по конях своїх пишногривих, ляснув нараз батогом і бігти рванулися коні, і колісницю помчали між лави троян і ахеїв, топчучи трупи й щити, обагрилися чорною кров'ю, вісь унизу колісниці і поручні, гожі кругнеї. Бризки криваві з під кінських копит, і коліз вони впинно вгору летіли, в гущу, ворожу, вриваючись, гектор, квапивсь з наскоку лави, Данаїв розбитий, страшенне вносив у них сум'яття, не жаліючи гострого списа. Перебігаючи поміж рядами ворожого війська, списом мечем і камінням великим орудував Гектор, битись з Еантом, лише уникав Телемоновим сином. Зевс би розгнівався, якби сміливішим він мужем змагався. Зевс же верховний отець тоді острах наслав на Еанта, став він збентежено, щит. Семишкірний на плечі закинув і затремтів, озирнувсь, наче звір, і почав відступати, все оглядаючись, тягнучи ледь за коліном коліно. Так, наче лева рудого з кошари корів криворогих, з граєю пси істривожені, юрми сільські відганяють і не дають йому в смак воловим паласувать жиром. Цілу вартуючи ніч, він же свіжого прагнучи м'яса рветься вперед, але марно, сипляться з рук, заповзятих градом на нього рясним, мідногострі списи й смолоскипи, ясно палаючий, й весь він тремтить, хоч вперед поривався, а на світанку відходить назад із засмученим серцем. Так неохочий Еант відступав і смутною душею перед троянами, дуже боявсь за човни він ахейські. Наче упертий осел, що об спину його вже багато, зламано палець, у засів густий проте забрідає, І скубає збіжжє високе, його ж обступаючи діти, гонять киями, але недолуга їх сила дитяча, і відганяють на силу, коли до досхочу напасеться, і Таламонія, так, Еанта Великого гнали горді трояни, й прославлені всюди союзники їхні, влучно списами втрапляючи в щит його кругло Часом Еант про свою спогадував буйну хоробрість і, обернувшись назад, троян у покірників коней стримував дужі фаланги, то знову пускався тікати. Але проте заважав їм швидких кораблів досягнути. Сам у завзятих боях між військами троян і Ахеїв, стоячи твердо, летіли, на нього із рук заповзятих гості списи. З них одні в величезнім щиті застрягали, інших багато не змігши до білого тіла торкнутись, вістрям у землю вгрузали, насититись, прагнучи тілом. Лиш спостеріг Евріпіл, осяйливий син Евемона, як пригнітили Еанта. Списи і стріли, кинувся, став біля нього і, блискучого списа метнувши, апісаона убив Фавсіада, керманича люду, вціливши під перепону в печінку й розслабивши м'язи. Скочив до нього тоді Евріпіл і став зброю знімати, як спостеріг Олександр Боговидний, що той вже знімає з апісаонових пліч бойовий обладунок, відразу на Евріпіле націлив свій лук і встигно його праве ранив стрілою. Тростина, зламавшись, обтяжила тіло. Швидко, щоб смерті уникнуть, до друзів в юрбу відступив він і заволав на весь голос, щоб всім було чути данаєм, Друзі мої, аргеїв, вожді і порадники мудрі, станьте лицем до троян і Еанта від згубної днини, обороніть весь засипаний стрілами він, і боюсь я не врятуватись йому із бурхливого бою, ставайте в поміч Еанту великому, всі теламонія, сину. Ранений так їм Кричав Евріпіл, і, його оточивши та до плечей, нахиливши щити, зупинились Ахеї, вгору піднявши списи. Еант підійшов до них близько, з товаришами з'єднався і, ставши назад, обернувся. Так вони бились, не мов би, пожару палала заграва. Нестора з полум'я бою. Нелеєві винесли коні, потом у миті, людського він віз вожая Махаона, глянувши, їх упізнав богосвітлий Ахіл прутконогий. Він на кормі корабля місткого стояв і дивився на безпорадних ахеїв, що з бою безладно тікали. От до патрокла, товариша. Свого тоді він озвався, крикнув йому з корабля. Почув його той із намету вийшов, не мов би, арей. То був його лиха початок. Перший озвався до нього Минойтів, син нездоланний. Нащо ти кличеш, Ахіле? Мене? Чого тобі треба? Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий – «О богосвітлий сину Миноїтів, улюблений серцем, певен я, що до колін моїх нині припавши Ахеї, будуть благать мене, скрута на них насуває нестерпна. От що, патрокле, Зевсові любий, іди та дізнайся в Нестора, хто це поранений, той, що він з бою вивозить. Зовсім бо схожий іззаду здалось мені він з махаоном. Сином Асклепія мужа в обличчя не встиг я побачить. Коні його прутконогі стрілою повз мене промчали. Так він промовив Патрокл послухався любого друга і до кораблів і наметів ахейських кинувся бігти. Ті ж до наметів нелеєвих. Вже добулися тим часом, і з колісниці своєї на землю зійшли многоплідну. Еврімедон же, старого слуга, устиг уже й коней випрягти, стали на березі, моря вони проти вітру під похитонах сушити своїх, а тоді до намету разом обоє зайшли і посідали у кріслах вигідних. Їм пишно коса напій готувать почала гекамеда. Тож на тенеді, коли було взято цей острів Ахілом, Нестор одержав її Арсіноя, відважного доньку, в дар від Ахеїв за те, що порадами всіх перевищив. Спершу поставила стіл, перед ними вона дуже гарний із темносиніми ніжками. Струганий рівно й на ньому в мідному блюді закуску до того напою, цибулі, жовтого меду й священного борошна ячного досить. Келих чудовий дала їм, то Нестор привіз його з дому, золотом весь поцвяхований, мав на собі він чотири вушка і при кожній, мов зерна, Клювала подвійко глубок. З золота кутих, глибокі два дна було в келисі тому. Кожен його по столі ледь ледь пересунути міг би. Повин вина, та легко старий піднімав його Нестор. Дівчина та до богині подібна, Прамнейського вливши в келих вина, натерла козиного сиру на мідній, і білого борошна ячного ще домішала, приготувавши напій, їх пити вона запросила. А як питвом прохолодним жагу вони вже вдовольнили, в щирих розмови словах почали утішатись взаємно. Раптом у дверях з'явився Патрокул на безсмертного схожий. Щойно зустрів його старець, із крісла підвівся ясного і, взявши за руку, веде, і запрошує гостя сідати, але одмовився Патрокл і так йому став говорити. Зараз не час, не проси мене, зевсів паростку сивий. Гідний пошани і остраху, муж мене вислав дізнатись, хто той, кого ти пораненим віз, я й сам уже знаю. Бачу, бо зараз людського я тут вожая, Махаона. Тож поспішаю назад, щоб про це, сповістити Ахіла. Знаєш, і сам, бо ти, зевсів, паростку сивий, який він, муж, цей страшний, звинуватити. Легко й безвинного може. У відповідь Нестор до нього промовив їздець староденний Нащо Ахіл, так би мав за синів турбуватися хейських, стрілами ранених, досі? Хіба йому ще невідоме лихо, якого військо зазнало? Із нас бо найкращі на кораблях полягли, побиті й поранені. тяжко. В ранах від стріл діамет, тідея нащадок могутній, зранений теж Одісей, списоборець, і з ним Агамемнон. Рани страшної зазнав у стигно й Евріпіл войовничий. От і цього юнака ледь вихопив я з бойовища, був він стрілою поранений, тільки Ахіл благородний не відчуває жалю і не журиться лихом Данаїв. Чи дожидає він, щоб при даремних зусиллях аргеїв бистрі їх судна на березі моря вогнем запалали? їх же самих перебито було до останку? У мене сил вже нема, що колись у тілі буяли гнучкому. о, коли б юність мою і колишню могутність вернути з днів тих, коли з Елеянами виникла в нас ворожнеча, Через крадіжку корів і сина я вбив гіпероха, дужого і Тімонея, що жив у славетній Елідії. Череду викрав я в них, щоб помститись, а він, захищавши, був тоді списом моїм у першому шерезі вбитий, тільки упав він, і всі відразу розбіглись селяни, здобич велику з поля. Тоді ми до себе погнали черід корів п'ятдесят і отар, стільки само овечих, стільки ж свинячих грутів і розкиданих вільно козиних. Стой п'ятдесят іще коней, буланих тоді ми відбили, дужих кобил, в багатьох були ще до того й лошата, ночі тієї ж усю ми цю здобич упіло спригнали. Місто Нелеєве, й серцем мій батько Нелей звеселився, глянувши, скільки ще зовсім юнак у поході здобув я. Ледве світать почало, окличники вийшли скликати, всіх, у кого борги на священній лишались еліді, од позбирались вожді пілоського люду, і стали. Здобич ділить багатьом бо епеї лишалися винні. З днів коли ми, малолюдні, у пілосі злидні терпіли, зла нам багато вчинила Гераклова сила могутня. В роки минулі кращі тоді з нас загинули люди, славних дванадцять синів, Нелей породив бездоганний. З них я зостався один, усі бо загинули інші. Тимто пишаючись, так міднозбройні знущались епеї, нас зневажали і всякої кривди чинили багато. Череду гарних корів і велику отару овечу взяв собі сивий налей, по триста голів з пастухами, Заборгували чимало й йому на священі еліді, четверо коней у гонах звитяжні, і з поводом разом мали прибуть на змагання, тоді й за триніжок коштовний участь узять в перегонах, та Авгій, воїв керманич, їх захопив, відпустивши візничого в смутку без коней. Тимто словами його. І ділами розгніваний старець взяв собі долю достатню, а решту віддав для народу, ділячи так, щоб ніхто не лишився без рівної частки. Кожного так наділивши приносить ми стали по місту жертви, священні богам, та вже третього ранку епеї, разом усі. Піхотою й однокопитими кіньми, вийшли на нас, із ними озброєні два моліони, підлітки ще з військовою справою мало знайомі. Місто в нас є Тріоеса, стоїть на узгір'ї високим, окрай пілоських пісків і від річки Алфею далеко. Прагнучи місто розбить. Облягли його раптом епеї, та лиш рівнину вони перейшли, як з Олімпу Афіна, миттю вночі прилетіла вістункою і стати до зброї нам наказала. Охоче зібрались до пілоса, люди, рвались до бою вони, мій батько Нелей, не дозволив стати до зброї мені, і сховав мій повіс і коні. Він бо вважав, що я досвіду в справах військових не маю. Я ж хоч і піший пішов, але й між комонників наших вже визначався, так повела нашу битву Афіна. Є в нас ріка Мініей недалеко від міста Арени, в море впадає. Зорі там божистої ми дожидали, вої пілості комонні, Туди напливала й піхота. Разом з'єднавшися там і озброєння все одягнувши, ми добулися опівдні до течії священих Алфею. Там, при могутньому Зевсові, жертвами склали пригарні, також Алфею, бика, і так само бика Посейдону, а Ясноокій Афіні з чаріт щонайкращу корову. Потім вечеряти стали, розсівшися скрізь по загонах, і полягали до сну, з плечей, не знімаючи зброї, над течією ріки, а тим часом зухвалі епеї, прагнучи місто розбить, навкруги вже його обступили. Але велике на них дожидало ще діло арея, тільки но бо Світлосяйне, з'явилось на обрії сонце, бій почали ми з молитвою, Зевса призвавши Афіну. Зразу ж, як тільки за пеями, бій в пілосян розпочався, першим я мулія списника вбив і здобув його коні однокопиті, Зятим державному Авгію був він. Старшої доньки його, агамеди русявої мужем, знахарки, зіл лікувальних, що родить земля їх безкрая. Мідним я списом ударив його, коли він наближався в куряву так і звалився. я ж, стрибнувши в його колісницю, став поміж воїв передніх, тим часом зухвалі епеї кинулись в розтіч усі, Побачивши вбитого мужа воїв комонних вождя, що був у боях наймужніший, вслід я за ними помчав до чорної бурі, подібний, взяв п'ятдесят колісниць і з кожної воїнів двоє списом моїм переможені землю гризли зубами. Був би я вбив тоді актора юних синів, мліонів. Та їхній батько землі, потрясатель широкодержавний, виніс із бою обох, густою окутавши молою. Сили великої все ж надав тоді зевс пілосянам. Гнали бо ми ворогів по широких просторах рівнини, їх убивали нещадно, й озброєння гарне знімали, а як в бупрасі дісталися ми на пшеницю багатий, до Оленійської скелі, до пагорка, що алесійським зветься, то звідти назад наше військо вернула Афіна. Там я останнього ворога вбив і покинув. Ахеї ж знову з бупрасія бистрих погнали до пілоса коней, славили Зевса усі між богів, і Нестора в людях був я такий, якщо був ним колись між мужами, а хіл же втіху волів лише сам і з доблесті мати своєї. Ще він заплаче, боюсь, коли весь народ наш загине. Друже мій любий, згадай. Що Минойд тобі сам заповідав В день, колись в тії тебе виряджав він до сина Атрея. В домі якраз ми були тоді, я й Одісей богосвітлий, отже ми чули усе, що тобі того дня він повідав. Бо у залюднений дім приходили ми до Пелея, в військо скликаючи люд по Ахейській землі многоплідній. Там ми застали тоді героя Минойта у домі. Також тебе і Ахіла, Пелей же їздець староденний, жирні палив громовладному зевсові стег на бичачі, в себе в подивір'ї, чашу тримав у руках золоту він і скреметним вином поливав палаючу жертву. М'ясо бичаче ви вдвох готували, а ми з Одісеєм стали при вході. Здивований, кинувся Ахіл і за руку, взявши, повів нас до себе і сісти обох, запросивши, нас пригощати почав, як то для гостей подобає. Потім, коли вже їдою й питтям ми усі вдовольнились, став я до вас говорити й запрошував їхати з нами. Згодні були ви обидва, а інші поради давали, старець Пилей. Наказував синові своєму Ахілу доблесним бути в боях і тим перевищувати інших. Саме тоді Іменод тобі акторів син заповідав Сину мій любий тебе, Ахіл перевищує родом, хоч ти і старший роками, зате він багато сильніший, допомагай же йому. Порадою й словом розумним будь йому прикладом, він до доброго завжди прихильний. Так заповів тобі старець, а ти вже й забув. От і нині слово промов до Ахіла. Розумний він, мусить послухать. Може, тобі з допомогою Бога його й пощастило б переконати, бо завжди порада нам дружня до речі. А як боїться душею якогось богів віщування, чи сповіщала від зевса про щось йому мати поважна, хай відрядить хоч тебе і мірмодянще й інших з тобою, швидше пошле, чи не станеш, ти світлом рятунку данаєм? Хай свою зброю ясну дозволить тобі одягнути, може, за нього прийнявши тебе. Хоч трохи Ахеї Січу зупинять і легше зітхнуть войовничі Ахеї, втомлені боєм важким. На війні відпочинок короткий, свіжими силами від кораблів і наметів ви легко під Іліон відженете знеможене військо вороже. Мовив це й тим схвилював він у грудях патроклові серце. Вздовж кораблів той помчав до Ахіла, до внука Еака, до кораблів Одіссея, божистого бігши, дістався, швидко патрокул до місця, де збори і суд учиняли люди і де олтарі збудували вони для безсмертних. Паросток зевсів йому Евріпіл там поранений стрівся. Син Евемона, встигно, уражений злою стрілою, Ішов він із бою, кульгаючи, і піт обливав йому рясно, голову й плечі, і чорна кров струмувала невпинно з рани страшної, та дух залишався у нім непохитний. Глянув, Миноїтів, син, веледужий, і жалем пройнявся, і співчуттям. Щиросердим він слово промовив крилате. Ах, ви нещасні вожді і порадники війська Данаїв, от доведеться вже вам од вітчизни і друзів далеко, тіл ваших жиром, лискучим під троєю псів годувати. Але скажи, Евріпіде, герою, годованцю зевсів, в силі затримати Гектора. Міць величезну ахеї, чи упадуть і загинуть його переборині списом. Відповідаючи так, Евріпід йому, ранений, мовив. Жодного паростку зевсів патрокле, рятунку ахеям більше нема. Побіжать до човнів вони чорних небабом. Найхоробріші вої, що досі були поміж нами, при кораблях полягли стрілою троян або списом вбиті нещадно, а сила ворожа зростає всечасно. Тож порятуй мене зараз веди до човнів чорнобоких. Вийми стрілу із стегна. І теплою змиєш водою, чорною кров, а рану, добірним посиплеш, вигойним зіллям, що ти, його, кажуть, навчивсь пізнавать від Ахілла, той від Хірона, що був справедливіший серед кентаврів, що ж до своїх лікарів подалірія та Махаона. То, як, здається, із раною той десь лежить у наметі, і бездоганного лікаря сам потребує, а другий десь на троянській рівнині змагається з лютим ареєм. У відповідь мовив до нього Менойтів син веледужий. Що ж воно буде? І що нам робить, Евріпіде, герою? Я побіжу до Ахілла відважного слово повідать. Як староденний звелів мені Нестор, захисник Ахеїв, але й тебе не покину, самого я тут знемагати. Словом цим, груди обнявши, повів він керманича люду аж до намету, служник, розстелив йому шкури волові, там він лягає і патрокл, і стигна йому гостро пекуче, Вістря ножем вирізає, І, теплою змивши водою, чорною кров, та коріння гіркеє руками розтерши, зілля вигойного сипле на рану, і загоює зразу Ввесь її біль, і рана присохла, і кров зупинилась.